Ольга Колот, філолог, викладач, директор недільної школи імені Івана Вазова та ідейний натхненник вивчення болгарської мови в Миколаєві. Я завжди, коли починаю вивчати нову мову, запитую у викладачів, за скільки можна мінімально за часом вивчити хоча б деякі основи, щоб орієнтуватися, вітатися принаймні болгарською. Вітатися, це можна, це елементарно можна дуже швидко, тому що болгарська мова – це слов'янська мова, як ви знаєте, відноситься до південнослов'янської групи мов. Тому це не дуже складно, тому що букви однакові, кирилиця у нас у всіх однакова і в українській мові, і в болгарській теж. Тому Кирило і Мефодій – це болгари, тому що тому вони дали світу кирилицю. Болгарська мова цікава і, як ви розумієте, це не складно вивчити, але треба знати, тому що багато таких слів, які українською звучать по одному, а болгарською мовою взагалі означають щось зовсім інше. Коли ми починаємо вивчати мову, ми починаємо, і взагалі не мова, коли починаємо говорити, ми починаємо з першого слова, це слово «мама». І в болгарської мові це «майка». Майка звучить, по-нашому якось, не дуже, але болгарською це майка, але це мати, але в ласкавому варіанті це мама, зрозуміло, вона теж… А там маєчка? Майка, ні, мама це ж мама, не майка. Тобто в болгарській мові зменшено ласкаво говорить мама. Мама, так. У сім'ї, у родині вони кажуть мама, але майка це мати, і так як коли ми представляємо когось, ми говоримо, це моя майка. Так, отож, перше слово на сьогодні ми з'ясували, це майка. Перше слово – мама. Так, для всіх це перше слово, для дітей і для коли ми починаємо вивчати. Але завжди ми забуваємо про друге слово, яке ми теж починаємо говорити, це батько. Так? І в болгарській мові це башта. Башта, ми кажемо, це на А, на крайню А, башта. Це ще з старослов'янської мови, з старопротоболгарської мови, тому що в болгарській мові взагалі немає терміну старослов'янська мова, є тільки староболгарська мова, тому що вони дали світу, і так вони вважають, що це староболгарська мова. Це із протоболгарщі. Я б хотіла зупинитися на буквах в цьому слові, тому що я, людина, не знаючи болгарську, прочитала «башча» на український лад, отож декілька слів про цю букву. Значить, болгарською мовою… Мені так цікаво, я буду мовчати, слухати. Болгарською мовою ця буква читається як «шт». «Шт». Завжди. Це важливо. Так, зрозуміло, це важливо. Декілька моментів взагалі української і болгарської є такі не схожі. От «шт» – це завжди «шт», і в слідуючому слові ми теж бачимо «шт», і ще «кшта», «кшта». І ще одну букву – це голосний в болгарській мові. Це голосний, тому ми читаємо як «кшта». «Кшта». Десь між «а» і «и», так вона читається, і це «кшта». Теж дуже-дуже важлива дума на болгарському. Дума – це слово, напевно, на болгарському. Це слово на болгарському, слово дуже важливе – це дім. Наш дім, куди ми завжди… Запрошую до нашої кишти. Добро пожаловать, Слідуюче слово – це слово «баніця». Всі, хто знають наших болгар, хто був колись в Тернівці, всі знають, що це таке. Це пиріг, який дуже смачний, це наша національна кухня, і завжди найяскравіше, що питають у болгар, це баніця. Вона з сиру і з дуже-дуже таких тонких. Це якийсь ранок. Смачний, як ми можемо. І останнє слово, яке в мене тут представлено, це слово «булка». Мабуть, це хліб якийсь, так? А, ні. Не хліб? Це не хліб, це наречена. Ох ти! Наречена, дуже цікаво, коли вивчають всі студенти і діти в недільної школі. Завжди це дуже-дуже цікаво, тому що булка вони запам'ятають перше. Хто-хто, ну булка – це наречена. Це від теж старослов'янської мови, староболгарської мови, від слова «буля», це навіть старослов'янське і турецьке слово, там вже… А якщо багато, то як сказати правильно? Много, много булки. Много булки. Миколаїв – це місто булок. Місто наречених. Місто булок, але в болгарській мові немає відмінків, тому Миколаїв
Много гратна булки. Гратна булки. Теж дуже цікаво. Тому вивчати мови – це дуже цікаво, так що звертайтеся. Якщо будуть казати «ти моя булочка», не ображайтеся. Ще скажуть «страхотна булочка». О, Боже, я навіть запишу собі. Це дуже-дуже цікаво і красиво. Страхотна. Страхотна. Тобто, не треба мислити якось отак, знаєте, квадратно, що булка – це булка, а страхотна – ні. От бачите, значення абсолютно протилежні, треба вивчати. Давайте ще раз коротенько пробіжимося по нашим словам, тому що ми їх будемо вивчати протягом тижня. Так, понеділок, второк, середа. Отож, перше слово, яке ми вивчили. Майка – це мати. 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 Башта – це батько. Батько. Кишта – це наш дім. Баніця. Вона таки є баніця, але це пиріг. Пиріг. Угу. І булка, я вважаю, що першу її запам'ятають, це наречена. Страхотна булка, дуже красива, дуже гарна булка. Гарно звучить, а? Да. Цікаво. Так, ну от ви викладач болгарської мови. Скільки людей взагалі говорять болгарською, зокрема, в місті Миколаєві? От, не болгарів, так, от які вивчають болгарську. В сім'ї це дуже важко, тому що навіть наша діаспора, вона вже мало розмовляють. Тільки такі старі бабушки з своїми дітьми, з онуками можуть говорити. Ага. І це діалект. Це діалект, такий дуже-дуже діалект, такий старий, тому що мова розвивалася, а діалект залишився такий, як був 200 років тому. Ага. А вивчають в Чорноморському університеті Петра Могили, вивчають дуже багато студентів болгарської мови. Це дуже радує, тому що це цікаво. Так? Ми можемо і маємо можливість потрапляти в Болгарію. І там є кожного року є практики. І тому це дуже цікаво не тільки знати мову, приїхати і вже розмовляти болгарською мовою. Це теж дуже цікаво і корисно, мені здається. Ольга, дякуємо вам, дякую, що навчили і так весело, позитивно. А зараз я хочу, щоб ви побажали доброго ранку болгарською усім нашим телеглядачам. Доброго утро! Скипі, приятелі, і хубав ден, хубав лек ден на всічки. О, Боже мій. Не можу перекласти все, що ви сказали. Те, що ви сказали. Оце доброго дня. Да? Доброго дня і доброго дня знов всім. Давай експеримент. От, як ми, як учні, давай спробуємо повторити. Доброе утро. Доброе утро. Ну, доброе утро. Доброе утро. Ну, доброе утро, це моє, а твоє і ще. Лек хубав ден. Лег хубав, де? На всічки. На всічки. Лег хубав, де? На всічки. Да. Хубаден, насічка. Замовкаємо, вчимо далі болгарську. Дякуємо вам, Ольга Колот, бо викладач болгарської мови була в нашій ранковій студії. Ми будемо вивчати, запрошуємо вас ще.